Майже кожен четвертий покинув свою домівку через війну. В Україні за останній рік кількість вимушених переселенців зросла майже на 3,5 мільйони людей. Тож минула стратегія щодо ВПО, яка діяла з 2014 року, вже не актуальна. Ми дійсно спочатку минулого року мали просто вибуховий ріст кількості внутрішньо переміщених осіб. І саме це стало одною з причин, чому необхідно говорити про нову стратегію. За словами представниці Офісу Ради Європи Ганни Христової, нині у регіоні відбувається наймасовіша міграція після Другої світової війни. Зокрема, по Україні розмістили 6,5 тисяч компактних місць для тимчасового проживання. Майже мільйон людей досі там мешкає. Фактично, як засвідчено в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, про гуманітарні наслідки і внутрішнє, і зовнішнє переміщення у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації, яка була схвалена в червні 2022 року, чверть країни зазнала внутрішнього переміщення, внутрішнього і зовнішнього переміщення. Нова стратегія діятиме до 2025 року. Вона передбачає 5 основних цілей для підтримки ВПО. Від моменту рішення про евакуацію до безпечного повернення додому після закінчення бойових дій. Окрім того, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, яким хочуть збільшити вдвічі виплати безробітним переселенцям. Зараз це 2-3 тисячі гривень. Люди мають хотіти змінюватись, люди мають хотіти інтегруватись. Для цього, звичайно, потрібен час. І тут психологічна підтримка дуже важлива. Людина виїхала з лінії вогню, з-під обстрілів, і їм дійсно треба час адаптуватись. Не може людина приїхати і відразу за тиждень думати, де знайти роботу. Є проблеми з релокованим бізнесом. За словами урядовиці, приблизно 400 підприємств переїхали та перевезли своїх робітників у безпечніші регіони. Однак підприємці не хочуть перереєстровувати свою юридичну адресу, бо ж розраховують повернутися додому. Через це банки часто відмовляються їх кредитувати. Навіть проблема 579 нам сигналізують, що, до прикладу, на Харківщині вони майже не можуть взяти цих кредитів. Їм треба доступ до кредиту, їм треба доступ до дешевих грошей. Найближчим часом документ мають затвердити на засіданні Кабміну. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.